Кошенята, попліткуємо, говоримо про розлучення Віри Брежнєвої та Костянтина Меладзе. Скрябін і скрипка, ексклюзив. Сміюха із неангелів в Італії. Козловський та Кондратюк ворожнеча. Можете зручніше набрати чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Ваш тато-пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для присвоєння цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Пропоную вам зануритись в пліткові спогади та архіви і переглянути невеличкий шматочок відео від 5 серпня 2022 року. «Где моя судьба, мне неведомо» – так, принаймні, думала Віра Брежнєва у далекому 2003 році. Але її наздожене бумеранг долі. «Пусть все буде, как суждено, но…» А суждено – це розлучення у 2022 році через політичні погляди. І ось, здавалось би, багатостраждальний шлюб, про те, як вони приховували відносини, як були в стосунках з іншими людьми, але все одно зійшлися. У 2022 році, після 24 лютого вторгнення Росії на територію суверенної України, змінилося абсолютно усе. І Віра Брежнєва вибрала однозначну позицію проукраїнську, підтримку України, виступаючи проти російської агресії, займаючись допомогою, волонтерством в Польщі. Віра, молодець, ти не стала запроданкою, за що тобі великий респект. А ось Костянтин Меладзе вирішив якось пересидіти, відмовчитись. Все не так однозначно, тому що весь бізнес на Росії. Відповідно, Костя Меладзе не хоче втратити свій статус, свої гроші і свої бізнеси, які його кормлять. Ну і все. І на цьому все. І зараз тотальніший крах у відносинах між Брежнєвою та Меладзе. Про це мені повідомила людинка, яка має досить теплий контакт з Вірою Брежнєвою. І насправді повне непорозуміння між подружжям. Тому нам залишається чекати, коли повідомлять про офіційне розлучення. А ми з вами давайте зробимо в коментарях ставочку на те, на кому одружиться Костя Меладзе в черговий раз. На Софії Тарасовій з нинішнього складу Віагри, якій 19 чи 20 років. Можливо, Ксенія Попова, можливо, Ульяна Сінецька. Тобто, наголошую ще раз, 5 серпня 2022 року я розповів про те, що Віра Брежнєва та Костянтин Меладзе офіційно розлучилися. Тоді ця новина пройшла якось повз, і багато хто не повірив, тому що не було жодних офіційних заяв від Брежнєвої чи то від Меладзе. Як я завжди люблю казати на цьому каналі, потрібен час. Не усі плітки відразу набирають розголосу. І ось ми дізнаємося в день прем'єри музичного україномовного альбому Віри Брежнєвої про те, що вона розлучилася зі своїм чоловіком. І ексклюзивно для нашої спільноти, дуже коротко, але по суті повідомила. Так, ми розлучилися рік тому, і кожен з нас почав власний шлях з вдячністю і повагою один до одного. Просто, швидко, лаконічно. Давайте так, я ще його не слухав, обов'язково знайду час, переслухаю альбом Віри Брежнєвої і поділюся власними враженнями. Думки в мене неоднозначні. З одного боку, є композиція «Такі ми люди», яка мені дуже сподобалась, я про це казав нещодавно. А є композиція «Дякую», яку я не зрозумів взагалі. І тут хочеться звернути увагу, чи змогла Віра зафіксувати настрої людей і гармонічно
увійти в музичну індустрію саме української музики. Тож окреме відео обов'язково обговоримо. Для чого це затягування, я не знаю. Мені здається, було б набагато ефективніше затягування про розлучення, офіційна заява. Було б набагато логічніше про це повідомити тоді, коли був великий інтерес до зіркової пари. Зараз це виглядає, ну, сказала, тому що, мабуть, вже час, але цей час давно пройшов. На черзі у нас пані Олексіївна та пані Леонідівна, які теж рано чи пізно будуть розповідати і давати офіційні коментарі стосовно їх розлучення. Будемо спостерігати, а наша з вами пліткова спільнота, наші хвостики завжди попереду. І ми дізнаємося гарячі, пікантні подробиці, які намагаються приховати зірки. Але ми знаємо усе, тому що нас дуже багато. І наша спільнота знаходиться скрізь і всюди. Як вам така новина, що ви думаєте про розлучення Брежнєвої Меладзе? І все ж таки використаю улюблену фразу «А я ж казав, ще 5 серпня 2022 року». Давайте посмакуємо деталі, ваші думки, чому все ж таки вони розлучилися. А ми йдемо далі. Хочеться підняти до публічного розголосу архівне відео Кузьми Скрябіна, де він давав інтерв'ю і якраз підіймав ті гострі теми, які стосуються нас сьогодні. Я завдячую нашим кошенятам, які надіслали мені це відео, тому що якби не ви, я б і не знав, що був такий факт. Зі слів Скрябіна звучить наступне, те, що мене шокувало, і ми просто повинні надати розголосу, повинні це показати глядачам, щоб кожен з вас міг зробити висновки про Олега Скрипку та пана Вірастюка. Давайте спочатку подивимось, що Кузьма говорить про Скрипку і невеличку передісторію. Концерти на передові. Треба вони комусь, бо я якось до того так відношуся, що, знаєш, на мертвому припарку. Ми кидаємо варениками в танки, а тут приїжджають, знаєш, хлопці пограли цього. Ну все, хлопці, давайте ви на смерть, а ми додому. Воно треба взагалі? Давай скажу так, на мою думку. Так, не так. Борюся, на мою. Ні. Чому? Тому що от ми виходили по 3, по 4, по 5 днів, ходили на бойові завдання. У нас ми верталися, був день, максимум 2, деколи дня не було. Поспати, там падаєш, навіть не поїш, отак просто. Отут втнувся, не калачиком отак от на траві, на каріматі, чи десь там є, ну, не знаю, там є фотка, немає, де я взагалі сплю на голій землі, накритий там, бо я в костюмі кікіморі був. Днем жарко, а ночі холодно там. В москвальному, так? Да, і я замес, мене накинули якимось плачем в палатку, і ти хоч 3-4 години поспати, тому що ти фізично валишся з ніг. Я в тому відчуваю дикий підвох. По 15 дзвінків в день за останні 2 місяці. Ми, благочинна організація, ми їдемо, організуємо концерт. Я кажу, кому нахер ваші концерти там треба? Краще. Ви бачили тих людей? Краще. Ви щось зробили для них? Розумієш, що так, кажи. Краще, ти артист, який дійсно хоче щось зробити, зробіть декілька концертних турів по Україні, а кошти, які зібрали, да, навіть на ті самі протези. Та не треба робити, Сергійко, та є в них ті бабки. Так. Є, тебе їх не треба збирати, з ними треба розстатися, от взяти з одного боку, принести. І прийди в госпіталь, так? Прийди, не передавай туди, як не знаєш як. Прийди в госпіталь, посиди, поговори з тими пацанами, принеси. Подивись в очі. Може є сенс в госпіталі? Ну. Так, розвіши. В госпіталі теж нема. Ні. От приїхав Скрипка, вибачте, Світла, там чи не сказав пам'ять. Розумієш, як він в госпіталі, що він сказав, мені пацани сказали. Сидів на сцені. І до хлопця, який має паралізовані ноги на цьому, піднімися, каже, на сцену. Той каже, та я не можу. А що ти думаєш? Автограф треба заслужити. Автора треба заслужити. Потім попросили його до комбрія зайти в палату. Він, та ні, хлопці, я з вами пересидів. Нащо він йде туди? Нащо ти йдеш туди, Олежик? А ось те, що говорить Кузьма Скрябін про Вірастюка. Нафіг такий шоу-бізнес в армії, ні, то не є. Або Вася Вірастюк, блін, я того чувака завжди любив. Да. Він дядько, в якого атрофувалися ноги, той каже, слухай, Василь, ну може знаєш якусь дієту? Він каже, їж макарони з хлібом. Скажіть мені, будь ласка, як взагалі може з'явитися подібне в голові, щоб з таким тоном так звертатися, так формулювати своє приниження до хлопців, які захищають нас? Як це взагалі можливо? Чому такі люди існують в нашому інформаційному просторі? Я щиро не розумію. Я думав, як подати цю новину, які знайти слова. Але чим більше я занурююсь у висловлювання Скрипки, тим менше в мене залишається слів. Бо я не можу знайти жодного логічного пояснення, чому взагалі звучать з їх вуст подібні тези. Я дуже сподіваюся, що ви звернете на це увагу.
зафіксуйте ваші пам'яті. І в черговий раз, коли побачите цих персонажів, чи то на телебаченні, чи то на Ютубі, будете на максимум ігнорувати будь-який прояв симпатії, тому що це... От опишіть, будь ласка, однією-двома фразами, як ви бачите цю ситуацію. Які емоції викликають у вас такі висловлювання? Я не думаю, що Скрябін говорив би якісь наклепи, щось вигадував. Він завжди був звичайним чоловіком, який казав свою думку. Масштаб його особистості вражає. І ще більше з часом ти переоцінюєш, на превеликий жаль, втративши Кузьму, ми розуміємо, наскільки ця людина була проста, щира та незручна для багатьох колег по сцені і не тільки. А це мама Вікторії Сміюхи, яка нині перебуває в Італії, і, скоріш за все, там знаходиться її донька Вікторія Сміюха, яка пише коментарі під дописами. Якийсь вибух. А що це було? Почекайте. Щось вибухнуло, але тривоги немає. Ось така вона сувора реальність. Отже, що я говорив? Вікторія Сміюха, скоріш за все, теж перебуває зараз в Італії, насолоджується життям, мабуть. Не знаю, до Сміюхи в мене специфічне відношення, оскільки, з одного боку, абсолютно талановита дівчинка, яка вміє співати, але чомусь, коли настали скрутні часи для країни, питання виживання, вона просто поїхала за кордон. Зараз я говорю виключно в контексті Сміюхи. Будучи публічною людиною, маючи певний медійний вплив, не було навіть достатніх висловлювань, умовно кажучи, достатніх висловлювань в підтримку України. Ну, пересидіти не вийде. І усі, хто думають, завершиться війна, пересидимо, повернемося додому і знову будемо займатися професією. Це я зараз говорю виключно в контексті зірок. Ні, дорогенькі, так не буде. Вас тут вже не чекають, тому що люди живуть тут і зараз. І цінують тих, хто знаходиться поряд. Тих, хто розділяють спільні проблеми. І, на превеликий жаль, ті жахи, в яких ми знаходимося сьогодні. Тому ось так, Вікторія Сміюха знаходиться десь там, за кордоном. Стосовно батьків Вікторії, розповідали, що батьки лишилися квартири, оскільки був приліт, тому до батьків взагалі жодних питань не може бути. А Вікторія, для мене це до сих пір не зрозумілий персонаж. Ніби з Україною, але ніби нічого конкретного й не казала. І ті, хто почнуть говорити, от, вона жінка, від неї нічого не залежить, вона звичайна людина. Якщо б усі мовчали, то що би з нами було сьогодні? Скажіть мені, будь ласка. Медійні люди мають великий вплив на свою аудиторію. І їх думка, їх проукраїнська, патріотична позиція дуже важлива. Кожного з медійних людей. І в чому я тут не правий? Давайте поспілкуємось. Значить, музичний саунд-продюсер Вадим Лисиця розповідає наступне. До мене нещодавно завітав боєць Нацгвардії Віталій Козловський. Не від нього. Я потім дізнався, що значну частку військової зарплатні, яку отримує Віталік, забирає його колишній продюсер Ігор Кондратюк. У мене є лише надія, що ці гроші йдуть на допомогу військовим. Заявив Лисиця, на своїй сторінці в Фейсбук. Продюсер назвав цю ситуацію зашкваром. За словами Лисиці, Кондратюк вже написав йому у приватні повідомлення та заявив, що нібито у нього немає розуму. В історії Козловський-Кондратюк можна загубитися. Це настільки глухий ліс, і зрозуміти, хто там правий, не правий, але... Якщо це насправді так, я не можу зрозуміти, яка повинна бути люта ненависть до Козловського. Я не знаю, що тут додати, я не знаю навіть, як це прокоментувати, друзі. Бо для мене це, м'яко кажучи, незрозуміло, для мене це дикість. І я дуже сподіваюся, що це не так. Але якщо правда, то ми можемо додати просто штрих до портрету колишнього продюсера. Настільки це жадібна людина, яка живе в своїй реальності.
Кому ще відомо про цю історію або взагалі про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними. Ми будемо вам дуже вдячні за будь-який ласий шматочок про наших зірочок. І в анонсі випуску я забув сказати про Юлю Вербу. Пам'ятайте ось це відео, давайте переглянемо. Підписники, і зараз для вас дуже важливе оголошення. Друзі, перше хочу вам показати, що таке русський мір. Ми знаходимося в Оріхові. Юля зробила дуже-дуже добре діло. Ми зараз в бригаді робимо групу евакуації. 4 машини на осінь. Скажімо так, місить багнюку, це дуже добре, але евакуація неможлива без, наприклад, приборів нічного бачення, які нам дуже потрібні. Орієнтовна вартість – 150 тисяч гривень один. Ми не можемо їхати зі світлом, тому що це відразу дорога в нікуди. Відразу видно, бачити, треба все бачити через очі. І зараз ми хочемо зробити збір на 500 тисяч гривень, на 3 прибори нічного бачення. Ось ви чуєте, наші насипають. На 500 000 гривень. І без вашої допомоги реально не обійдеться. Треба допомагати, бо подивіться, що робить. Юля привезла машини, там більше, ніж 500 000 гривень. Тобто, напередодні того, як Юлія Верба опублікувала, що виходить заміж, вона відправилась до наших захисників та захисниць подарувати 4 автомобілі. Але попахує це просто піар. Кейсом, аби правильно прогріти аудиторію, списати всі свої факапи і надалі в позитивному ключі українські ЗМІ подадуть новину, що розумниця Верба, яка допомагає ЗСУ, виходить заміж. Не знаю, можливо, я помиляюсь, можливо, коприсаючись цій брудній білизні кожного дня, ти просто втрачаєш будь-яку соломинку довіри до щирих вчинків. От в чому справа. І від цього стає дуже сумно, інколи замилюється око. Поки що зараз я так рефлексую на ці події. Але будемо спостерігати і потім вже робити якісь висновки. Ну що ж, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Плітки виходять кожного дня на цьому каналі, тож не пропускайте. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Слава Україні, разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато-пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.